Майже добу без електрики мешканці кількох коломийських вулиць залишилися без світла через поломку електропідстанції на території консервного заводу «Консерваторія». Місцеві кажуть, працівники підприємства не допустили енергетиків відновити електропостачання. Сторони конфлікту слухали наші журналісти. Вже добу нема світла. У селі Коломиянки пані Люби вже більше 20 годин відсутня електрика. Через це немає і води у крані. Всі продукти, які потрібно зберігати в холодильнику, змушена була викинути. Розморозилася. Повністю розморозилася. Збитки через відсутність світла рахують кілька коломийських вулиць. Пан Петро каже, що тепер їстимуть взимку, і гадки немає. То все, що я напрацював жінкою від весни, від ранньої весни, у мене зберігаються в морозилці, то зараз можна викидати. Збитки. От мені пенсіонерове треба викинути, то все надбане, що я вложив купу грошей і купив свою працю. Та найбільше страждають ті, бідкаються люди, у кого маленькі діти. Тут на вулиці сім'я, діти, двоє дітей інвалідів. Вони не мають, вони на електроплиті готують їду. Вони не мають де приготувати, діти голодні. Місцеві кажуть, світло зникло через поломку в трансформаторі, який знаходиться на території консервного заводу. Щоб усунути недоліки, мешканці кількох вулиць, які залишились без електрики, викликали ремонтників. Та от потрапити на територію підприємства вони не змогли, розповідають люди. То вони звідси пішли, що не биті. Працівники консервного заводу не впускають на територію, бо це їхня приватна територія. Директор підприємства «Консервний завод «Консерваторія» Ігор Карбовнічий каже, мовляв, на їхній території немає обладнання, яке належить РЕМО. Щодо поломки з електрикою, розповідає, вона справді була. Та от сталася в присутності енергетиків, якраз в той час, коли ті проводили планові технічні роботи. Продовжити працювати електрикам на території свого підприємства справді не дозволили, адже щоб ті змогли усунути поломку, потрібно було зупинити завод. Це виникло не по нашій війні, розумієте? Ми вчора домовилися, що сьогодні ми дамо час РЕСу для відновлення роботи, обладнання, яке належить нам, але використовується РЕСом. Ігор Пархуць, директор філії Коломийський міський РЕМ, підтверджує, аварійне відключення електрики відбулося в присутності ремонтників під час обстеження абонентської підстанції номер 17, що знаходиться на території заводу. Там відбулось перекриття відходящого рубільника 0,4 кВт. Вони не дали можливості відновити, тобто вони нас за території сказали вийти за територію і тільки дали сьогодні можливість відновити. Тобто вчора відновлення не можна було зробити у зв'язку з тим, що у них безперервний процес виробництва. Так вони пояснили. Було з керівництвом домовлено, узгоджено дату вимкнення їхнього обладнання і заводу, щоб можна було споживачам відновити електропостачання. Зараз працівниками проводиться його заміна. Ігор Пархуць продовжує, жодних прав абонентів не порушено, адже в договорі прописано, що у разі аварійної ситуації електропостачальник може затримати подачу світла на 24 години. Підстанція, яка знаходиться на території консервного заводу, належить підприємству. РЕМУ ж – тільки дві відхідні повітряні лінії, які місцеві енергетики от-от планують винести за територію заводу, щоб забезпечити живлення від своїх мереж. Ми сідаємо, створюємо робочу групу, буде розглядатись можливість винесення цих мереж зовні цієї підстанції, будуть розробляти заходи, будуть встановлюватись терміни. Вже за кілька хвилин світло у селях Коломиян таки з'явилося. Та люди кажуть, якщо в скорім часі знову зникне електрика у їхніх домівках, вдаватимуться до радикальних дій. Перекриватимуть дорогу. У слідуючий раз, як буде така затримка, буде затримка з загрузкою їхньої продукції. Ми просто заблокуємо дорогу і на тому закінчиться. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК.